Програма «Ранок» на ЮА Чернігів продовжується, а ось я повернулася десь торіч на 10 назад. А все тому, що до нашої студії завітали вже справжні вікінги. Давайте з ними познайомимось поближче. Алан Хавнас займається історичною реконструкцією 8 років. Представляє норвежський клуб реконструкторів. Працює на металургійному виробництві. Кім Халворсен займається історичною реконструкцією майже 7 років. Також є представником одного із норвезьких історичних клубів. Працює в охоронній фірмі. Олег Ярошенко присвятив справі історичних реконструкцій 6 років. Представляє групу реконструкторів під назвою «Чернігівська земля». Працює у міському центрі туристсько-оздоровчої та виховної роботи з дітьми і молоддю. Так, і справді, як ви зрозуміли, сьогодні у нас у студії організатори Чернігівського історичного фестивалю та його учасники, гості з Норвегії. І зараз ми будемо дізнаватися все про цей історичний фестиваль. Пане Олег, розкажіть, будь ласка, ви як організатор цього дійства, вже не першого дійства у Чернігові, розкажіть, що це взагалі за фестиваль і що ви реконструюєте? Дякую за питання. Ну, фестиваль називається Чернігівський історичний фестиваль. Правильно ви підтвердили, що він проходить уже втретє. Проходить він за підтримки як міської влади, так і обласної влади. От таким основним нашим помічником являється Левочко Олександр Володимирович, який саме й запропонував, в принципі, проводити цей фестиваль після знайомства мого з ним на фестивалі в Любачі, Київська Русь. Там от виникла така ідея провести подібний фестиваль саме от реконструкторів в Чернігові. Від задуму до реалізації пройшло десь там в районі півтора місяці. І вже у жовтні 2016 року ми провели перший фестиваль. Це був суто український захід, тобто гості були лише з України, але з часом ми почали запрошувати своїх знайомих із інших країн. Вже от минулого року, 17-му, у нас були гості із Польщі, із Норвегії, навіть один ісландець був, ну і знову ж таки представники з України. Сама ідея полягає в популяризації знань про історію, знань про археологію, ну і взагалі про наше місто, як воно засновувалось, і ну, про епоху, коли Чернігів саме ставав Черніговим градом, ну, легендарного князя Чорного. Це які сторіччя взагалі ви реконструюєте? Чи все ж таки це реконструкція чи фестиваль? Зрозумів, це і фестиваль, і реконструкція. Тому що фестиваль, він має таку широку назву, саме історичний фестиваль. Тобто там будуть представлені якісь напрацювання в плані археології, історії, розвитку туризму. Музеї будуть представляти якби свої матеріали в плані, які в них є виставки і що можна відвідати як в місті, так і в області. От, але це і фестиваль реконструкції. До нас приїжджають гості, які відтворюють людей, які жили десь так, тисячу років тому, це 10 століття. Саме Чернігів, в принципі, з археологічними матеріалами виникає саме на початку 10 століття, тобто це такі 910-ті роки. От, і оце цим періодом ми займаємося. Але боїв вікінгів ми сьогодні не побачимо, так? Ні, це буде завтра. Ні, як не побачимо. Ага, ви сьогодні побачите, ми організовуємо саме такі показові виступи для гостей, та, які будуть, знову ж таки, проведемо невеличкий турнір, де будуть бої один на один. Також будуть бої лава на лаву, коли учасники діляться на дві команди і б'ються один проти одного. А вже завтра в таборі, це вже буде закрита частина в Ялівщині, ми будемо проводити для себе. Це будуть і такі закриті ремесла, і знову ж таки, так названа війна в лісі, коли є декілька команд, одна ховається, інша її шукає, або навпаки, одна має пройти з пункту А в пункт Б, а інша влаштувати засідку. Тобто це такі вже розваги суто для реконструкторів. І тут ми маємо сказати велике дякую саме управлінню освіти міста, яка надає можливість перебувати в міському центрі туризму ТОВРДМ в Ялівщині. У мене є питання до наших гостей. От наскільки важливо зберігати традиції? От, наприклад, замість наметів і карематів стелити стіну. Чи ви виконуєте такі традиції? От настільки важливо це для вас, чи все ж таки ні? So the question is like this. How important are the traditions for you? Do you stick to the traditional materials? Do you live in authentic tents? Do you use hay instead of plastic mats? Or what do you do? Well, it depends on which market or which group you're in.
Все залежить від того, на який саме фестиваль ви потрапляєте або до якого клубу ви належите. Some groups are really strict that you only should use authentic sleeping quarters, clothes and stuff. А в деяких клубах дуже суворі правила, ви використовуєте лише автентичні матеріали, як ви вже сказали, саме такі. Some groups are more well loose around the edges and permit everything. В інших групах правила більш м'які, гнучкі, і вони можуть дозволити абсолютно різні речі для використання. So when we are traveling around, we need to, you know, make sure that we know what kind of markets and the rules before we go there. І тоді, коли ми подорожуємо, ми заздалегідь дізнаємось, на який саме фестиваль ми потрапляємо, які там допуски і правила. Є запитання до пана Оланда. Так, як у Норвегії проходять такі фестивалі, чи багато їх, і все ж таки вони вже приходять там, де повністю ви на повністю автентичне все використовуєте, чи такі мікси? So the question is like this: what would be a typical Norwegian market in brief, and which ones do you prefer to attend? Well, most of the markets is made for the audience. Переважна кількість фестивалів враховує те, що будуть глядачі. So we are living there for a week before the market and have the courses and preparing for the market. Тому зазвичай ми заїжджаємо на локацію за тиждень до початку і добряче готуємо все це місце. And then we try to have the most well authentic place with authentic food. Authentic workshops, like showing some handcrafts and stuff. І тоді вони вже орієнтуються на те, щоб презентувати автентичні рецепти, їжу, показувати ремесла, інші речі на зразок до цього. А це популярно у Норвегії? Are these things popular in Norway markets? Yes, they are. Так? А ще до вашого одягу. Ось ми бачимо вбрання, взуття. Ви це робите самі чи ви замовляєте? Як це відбувається? Can you say a few words about the clothes that you're wearing? Do you make these yourselves or do you order them and have them done for you? My ex-wife made most of them. Переважну частину його мотлоху зробила колишня дружина. That's why they're quite. І саме тому вони трішки погризені. Так, ну і взагалі, ми знаємо, що пан Алан вже не вперше у Чернігові. Він також приходив до нашої студії. І хотілося б почути такі основні відмінності фестивалів, які проходять у Норвегії і в Україні. Okay, you've been a frequent visitor to our city, and we would like you to do a brief comparison between Ukrainian markets and Norwegian. Have you noticed any changes that occur here? Well, this market here is getting bigger and bigger every time. По-перше, фестиваль, що відбувається в Чернігові, кожного разу все більший. And the main difference is in Norwegian market it's more luxury because you fill up your car. А головна відмінність це в тому, що фестивалі в Норвегії такі трішки з розкошем, оскільки ви можете завантажити всі свої речі у автівку і привезти на фестиваль. But here people are traveling in public transportation or many in one car, so you're more authentic here. А тут люди користуються публічним транспортом громадським або їздять своїми автівками, які не надто великі. Ну і тому використовують лише найнеобхідніші, найбільш такі трушні речі. Щодо пана Кіма, він вперше у Чернігові. Чи вперше він у Чернігові, чи подобається йому тут? Is this your first time in Chernihiv? No. Він вже тут був. Вже був, так. This is my third. Він вже втретє тут. Do you like it here? Yes. Він страшенно подобається. Він повертається і повертається. А щодо реконструкцій, ви взагалі помічаєте дуже великі відмінності між реконструкціями у Чернігові та на Батьківщині? Have you noticed any dramatic differences between the reenactment movement here in Ukraine and in Norway? It's getting more and more people. It's getting bigger and bigger. And that's about it. And that's all, right? Yeah. Okay. Що там все більше людей влазять в цей рух, і воно так розвивається.
Ну і тоді запитання до пана Олега. Чи були ви на норвезьких фестивалях? Розкажіть, будь ласка. Ну, був, але був такому на закритому фестивалі, де глядачів не було. Доволі цікавий захід, тобто там, ну, як вони казали, лакшері. Тобто вони дійсно, це хобі, вони там відпочивають, вони приїжджають з там трейлером, тобто з великими... Тобто реконструктори для реконструкторів. Так, реконструктори для реконструкторів, і це в них такий от вид відпочинку. Тобто замість полювання чи там, не знаю, збирання грибів, просто можливість саме відпочити, поспілкуватися з друзями, посидіти біля багаття, знову ж таки... Не полювали? Ні, там... Сусідні селища не завойовували? Ні, не завойовували, хоча вторгалися на територію сусіда, через володіння якого проходила якби дорога до озера Гірського, нам дуже хотіли покупатися. Він був проти цього, але це краще запитати у пана Олександра, тому що він був саме на фестивалі. От, то він може трошки це просто... Пане Олександре, розкажіть про такі родзинки, що такого у норвезьких фестивалях та взагалі у їхніх реконструкціях? Це можна розповідати дуже довго, але часу немає. Ну, краще збирайте золото і їдьте до Норвегії, дивіться на власні очі, оскільки це просто дуже захопливе видовище. Абсолютно інший світ, абсолютно інша культура. Коли потрапляєш туди, це, ну, вилізти звідти практично неможливо. Врешті-решт, лише коли згадуєш, що в тебе грошей вже нема тоді. А так, дійсно, да, була там цікавий момент, коли треба було пройти повз абсолютно відкриту місцинку, але там стояла хатина, щоб дістатись до озера, треба було поспілкуватись з місцевими хазяїнами, він був не дуже такий. Але в чому фішка? А в Норвегії ти можеш перебувати на приватній власності будь-кого, коли тобі треба, якщо ти хочеш скористатись природним ресурсом. Інша справа, що через максимум 2 дні ти маєш піти звідти і залишити місце чисте. Ціла кипа цікавих нюансів, абсолютно інша країна, там справжні вікінги. Тобто, на відміну від хлопців, ви відчуваєте різницю між фестивалями у Чернігові, в Україні і у Норвегії, так? Ну, було б правдою сказати, що так. І мені цікаво, як самі норвежці ставляться, до коли люди от ходять от на їх територію, заходять у такому вигляді. Можна я скажу? Оце один момент. Коли ми приїхали до них в гості, то у нас був час походити території. Це було, як би ми сказали, такий дачне поселення. Тобто територія, де стоять трейлери або стоять будиночки такі невеличкі. Ми з дружиною йшли виключно по доріжках, пройшли, подивились, повернулись назад. Потім наші друзі кажуть, що ходімо з нами, і вони йдуть навпростець. От вони йдуть просто навпростець. Тут стоїть будинок, там сидять люди, вони обідають. Ми йдемо повз них, там буквально в 2 метрах вони на нас не звертають уваги, і ми на них не звертаємо увагу. Тобто парканів там теж немає, от від слова зовсім. Це лише якісь, може, режимні об'єкти, такі як аеропорт там, чи якась військова база. Там є паркани. В приватних оселях парканів нема. Тобто дійсно це доволі вільна країна. І що хотів додати до слів пана Олександра. Цього року був іще на фестивалях в Франції, в Німеччині, в Польщі. І є з чим порівнювати. Наприклад, природа. Перебуваючи в Європі, ти бачиш ті самі краєвиди, що в Чернігів, Київ або навпаки околиці Львова. Тобто природа та ж сама. В Норвегії вона схожа, але вона інша, абсолютно інша. Таке враження, що зараз із-під цього от камня вийде троль і кудись там піде по своїх справах. Ну, дійсно, це казкова країна. Автентична, скажімо так. Так, це, їхня природа – це щось неймовірне. Я вже просто зараз уявив, якщо українська бабуся, і в неї по дачі проходить 10 вікінгів. То вона б, мабуть, там… Ну, вона б, думаю, нас би розбила вщент. Сапкою чи лопатою. Так. Була би бійка. Так. Ну, давайте будемо повертатися вже до України, до Чернігова, до фестивалю. Розкажіть, що чекає на глядачів і на скільки днів розрахований взагалі фестиваль? Зрозумів. Ну, фестиваль у нас невеличкий. Чи на жаль, чи на щастя, але зробити його більше ми зараз не маємо змоги. Навіть не в плані фінансів, а в тому, що, як
говорив Алан, це стає популярною заняттям в Європі, і там дуже багато цих заходів. Буквально кожного вихідного відбувається якийсь захід в твоєму місті або десь по сусідству. І запросити, наприклад, гостей з іноземців приїхати саме до нашого міста, це можливо тільки на завершення сезону, саме чому ми проводимо в вересні. От. Ну, а з іншої сторони, влітку, наприклад, для жителів Норвегії у нас дуже жарко. Так, зараз саме така типова для них температура. От. І тому фестиваль буде проходити лише один день для, ну, для глядачів. Сьогодні з 1 години до 17 години там буде концерт з 16 по 17 годину, знову ж таки. От. А наступного дня в неділю ми проводимо закриту частину фестивалю, де вже будемо реконструктори для реконструкторів. Тому всього два дня таких активів. А що цікавого можуть побачити наші телеглядачі, якщо сьогодні завітають о 13:00 до вас? Ну, в першу чергу це дійсно бої вікінгів, слов'ян, там і будуть і англосакси, тобто така доволі широка палітра реконструкторів. От, і знову ж таки, це будуть ремесла, там будуть, не знаю, наприклад, виготовлення скляних прикрас тогочасних, там буде коваль, вироблення гончарних виробів, то такі автентичні речі. Це по-перше. По-друге, спробуємо організувати забави історичні, саме як розважалися і наші предки, і предки наших друзів. Це доволі цікаво. До речі, оце ще одна така нюанс саме норвезьких фестивалів. У них дуже поширена саме культура таких розваг, таких історичних змагань, іноді на грані фола, але в прямому ефірі я про це розповідати не буду. Ну, головне, що все обходиться без жертв. Ну так, але іноді з травмами. Так, а що пан Алан та пан Еким приготували для чернігівських глядачів? От, пане Олександре, запитайте, будь ласка. Have you prepared any special tricks for Chernihiv and Ukraine? Tricks? Well, I have prepared some games. Він має декілька ігор, які можна буде утнути. Which games? Authentic Viking games. Саме автентичні народні скандинавські ігри. It's been written down in sagas, and a friend of mine has collected all the games. Записи про ці ігри містяться в давніх скандинавських сагах, і один з його друзів ретельно зібрав усі відомості про них. I want to challenge some Ukrainian. Ну, і він кине виклик українцям позмагатися в цих забавках. Це вже цікаво. Це буде в перший день чи вже на закритій вечірці? Це був перший день, тобто відкрита частина. Це можна буде прийти, знову ж таки, глядачам, це все побачити і цьому прийняти активну участь. Тому закликаю брати такий одяг, який буде не шкода навіть і забруднити. Оскільки такі інтерактивні будуть розважальні заходи, і дійсно вони в себе проводять їх, і досить активно це користується популярністю і серед реконструкторів, і серед гостей фестивалю. Які ще клуби реконструкції беруть участь саме у Чернігівському фестивалі? Можливо, з України також поприїжджали? Ну, звичайно, з України сьогодні ще декілька клубів от якраз уже в дорозі, а так у нас представлені області – це Чернівці, Львів, Дніпропетровськ, знову ж таки, з Нової Каховки, тобто це Херсонська область. Ну і основна маса – це Київ, плюс Чернігів, відповідно. А із закордонних гостей – поляки. Цього року їх вже 22 особи приїхало. Якщо минулого року їх було 8, то вже явний прогрес. Ну, як я вже говорив, знайшли одного француза і запросили до нас. Він як розвідник від свого клубу приїхав. Він вже другий тиждень в Україні. В основному зараз спілкується з київськими колегами. От приїхав подивитися на Чернігів і, надіюсь, буде рекламувати наш захід за кордоном. Ну, фестиваль вже переріс у міжнародний, ми це зрозуміли. А як у Чернігові популярність історичних реконструкцій з роками зростає, чи становиться більше клубів? Розкажіть про це. Кількість клубів не зростає. В принципі, якщо брати реконструкцію, то у нас от два клуби. Це наш Чернігівська земля та більш старший клуб, називається Гульбище. Сказати, що сильно зростає популярність, я не можу це сказати. Кількість зростає, це зазвичай студенти.
Інституту історії, але ми намагаємося популяризувати це і, ну, я ходжу з лекціями до шкіл, показую, чим ми займаємося, знову ж таки, зброю, там, обладунки для школярів, їх це дуже цікавить, але займатися школярами доволі тяжко, тому що все ж таки це хобі і в це потрібно вкладати певні кошти. З студентами трішки легше, тому що вже вони мають там стипендію або десь підзаробляють, тому можуть виділяти певні гроші. І, ну, наприклад, цього року нам вдалося декількох студентів вивезти на фестиваль у Польщу, і це було, ну, якби повністю оплачувана поїздка. Ну, їм сподобалось, хочуть продовжувати. Так, ну, ця справа у Чернігові розвивається. Так. На жаль, час нашого ефіру піджимає. Тож, шановні гості, прошу вас запросити чернігівців на фестиваль. Історичний фестиваль чернігівський. Так. Se til helvete og kom dere ned på Vikingfestivalen i Tjerniv. Wow, nice. Олег, перекладай. Я не розумію. Так, ну що ж, тоді ще запросить з Олександром. Українською. Ну, українською – це шановні жителі міста, гості міста. Якщо ви маєте вільний час, то прошу завітати до нашого фестивалю. Я гадаю, що вам це сподобається, тож ласкаво просимо. Олександре, ще ти. Що, де і коли, куди приходити? У котрій годині? Скажи нашим телеглядачам. Все до Олега, він знає. Добре, повторюся. Фестиваль наш проходитиме на Чернігівському дитинці, там, де знаходиться лучний тір. Знайти це місце доволі таки просто. Я думаю, що ідіть на звук історичної музики, дзвону мечів, тріску щитів, і ви нас знайдете. Що ж, ми також сподіваємося, що зможемо завітати на ваш захід, це доволі цікаво. І ми вдячні, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Бажаємо вам успіхів. Сподіваємося, що наступного року побачимо те щось більш яскраве і більш цікаве. І більш масштабніше. Так, і ще сподіваємось, обійдеться без жертв, все буде добре, нікого не завоюють ніяких місцин. Друзі, наша програма продовжується, попереду ще багато цікавого.